На тлі війни страждають не тільки діти і дорослі, страждають також тварини. Тому ця книжка про порятунок тварин під час війни. Ще ми отримували таку книжку, також бестселер. Це кавер на відому драму Лесі Українки «Мавка берегиня лісу». За відділу дитячого та сімейного читання Алла Кирилюк показує книги, які отримала обласна дитяча бібліотека імені Шевченка у Кропивницькому в цьому році. Це 900 книг, говорить заступниця директора Олена Ліпей. В 22-му році, коли почалась війна, взагалі припинилось бюджетне фінансування, і ми намагались поповнювати фонд завдяки участі в різних акціях, грантових програмах, подарункам наших користувачів, авторів. У нас поповнення фонду десь ось за період 22-23 рік складало порядка 600-700 примірників літератури. Говорить, всю російськомовну літературу з полиць прибрали. З лютого 22-го року списали майже 25 тисяч російськомовних книг. Якщо йде запит, то, звичайно, ми повинні задовольняти всі інформаційні запити. Тоді ми можемо видати на запит. Ще є такі, розумієте, зарубіжні твори, які, наприклад, виходили тоді російською в перекладах, і дуже важко не можемо ми знайти українських перекладів. Майже 4 тисячі книг за рахунок обласного бюджету та підтримки Українського інституту цьогоріч отримала обласна бібліотека імені Дмитра Чижевського. Півроку з початку повномасштабної війни поповнення не було, розповідає директорка Валентина Животовська. У 2023-2024 році ми маємо підтримку. Вона, будемо говорити, не така велика, але суттєва. Це дало нам можливість придбати, як у минулому році, до 1000 примірників документів нових, так і в цьому році ми маємо фінансування і на передплату періодичних видань, і на придбання нових книг. По психології, по історії, а часом легкі такі романи, детективи люблю. Більше зараз української, звичайно, хочеться більше знати про нашу країну, про нашу історію нашої країни. Як для мене книга – це основа. Кожна громада сама фінансує свої бібліотеки. На утриманні обласного бюджету – 3 книгозбірні обласного підпорядкування, пояснила керівниця Департаменту культури Уляна Соколенко. У 2022 році гроші, передбачені на книги, спрямували на військові потреби. Вже в тому році у нас було невеличкий ресурс 330 тисяч з обласного бюджету. Він був розподілений між 3 бібліотеками. Це обласна наукова бібліотека Чижевського, це дитяча бібліотека імені Шевченка і юнацька бібліотека імені Маланюка. У 2024 році, незважаючи на війну, у нас ресурс збільшився, тому що в обласному бюджеті передбачено 500 тисяч, це власне на 3 обласні бібліотеки. І цей ресурс уже на сьогодні витрачено майже 120 тисяч, майже 3,5 тисячі примірників різних видань вже придбано. Говорить, з обласного бюджету цьогоріч виділили 400 тисяч гривень на фінансування програми книговидання. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.